Мотти, Тастра, Чухайстра и Вийця. Музиканти зараз виставляють свої інструменти і через декілька хвилин, бо декілька хвилин мусить тривати саундчек, він буде дуже короткий, вони виступатимуть із сольним концертом. Ми чекаємо на ансамбль «Бурдон». Трошки мусимо зачекати, як ви бачите. Бо ми ще хочемо скрипку. Ще й другу. Дві у нас, бачите. Бузуки, акордеон. А потім почнеться. Бузуки, акордеон. Два, мама, два. Багато високих частот.
Один, два, три, чотири. Ви! Вау! Thank you.
Хере, що сталося? Не цього я не розумію. Починати зразу влаштуватися, ще погоди дотягнути. Вас вітає львівський фольк-бенд «Гурдон». Thank you.
Покачало! А зараз центральна українська. Всіма улюблена. Там трошечки більше піва на себе. До танцю. Степанида.
Хай Сербія, Чехія, помається! Наша мала, наша мала.